Вітаю! В ефірі новини на відкритому, у студії Яна Степаненко. І про головні події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Діти дочекалися Святого Миколая. Медики Дніпра привітали маленьких пацієнтів. Пріоритети обласної влади на 2020-й. На що спрямовують кошти обласного бюджету? Обідня перерва. Що їдять містяни та чиновники? Штучна чи жива? Яку ялинку обирають дніпряни? І про все це більш детально. Подарунок під ялинку. Верховна Рада прийняла у другому читанні законопроєкт про відтермінування штрафів за ввезення євроблях до 31 грудня 2019 року. За проголосували 285 народних депутатів. За оцінками експертів, в Україні залишається понад 300 тисяч автівок, які завезли з порушеннями правил. Реконструкція та ремонт шкіл, садочків, лікарень, доріг та спортоб'єктів. Такі пріоритети обласної влади на 2020-й. Наступний рік керманичі регіону називають роком розвитку. На що саме підуть кошти – далі в сюжеті. Для лікарень планують закупити нове обладнання та автомобілі швидкої. На це в обласному бюджеті передбачено понад 100 мільйонів гривень. Вперше область отримала і субвенцію на розвиток екстреної меддопомоги – майже 130 мільйонів гривень. Будуть як автомобілі швидкої допомоги на оновлення бази тієї, яка у нас є в області, також на навчання самих лікарів екстреної допомоги, ну і інших працівників. Пріоритет 2020-го – дороги. Їх ремонтуватиме чи активніше. На наступний рік на оновлення автошляхів заплановано майже 1,5 мільярда гривень. Це втричі більше, ніж цьогоріч. У нас є дуже амбітна задача з дорогами розібратися якісно, якнайшвидше, тому що ми не можемо це там скільки років ми постійно їх будуємо, а їх все немає. Так що нам треба вже колись їх добудувати. В області також оновлюватимуть школи, садочки, лікарні, створюватимуть комфортний простір для людей. Прийнята стратегія окончание тех объектов незавершенных, которые были начаты, строительство новых объектов, много интересных объектов, красивых, современных. Потом очень большое внимание, так сказать, зонам комфорта для людей. Это парки, скверы, ну, всякие такие моменты, которые именно будут видны нашим людям. Обласний бюджет на 2020 рік – майже 10,5 мільярдів гривень. Це менше, ніж цьогоріч. Зниження пов'язане з новою моделлю фінансування програм соцзахисту. Кошти йтимуть напряму до профільного департаменту облдержадміністрації та не враховуватимуться в обласному бюджеті. Марія Бондар, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Обід поза домом теж буває смачним. Наша Марія Бондар відвідала традиційну їдальню в середмісті та їдальню в держустановах. І дізналася, що їдять під час обідньої перерви містяни та чиновники. Потрапити у найпопулярніші місця міської ради може кожен бажаючий. На обід прийшли і ми. Асортимент перших блюд змінюється щодня, а салати, гарніри та м'ясні страви завжди однакові. У меню цієї їдальні понад 30 страв. Готують смачно, страви дуже нагадують домашню кухню. Борщ, млинці і компот стали нам лише у 50 гривень. А ось до цієї їдальні можуть потрапити лише чиновники та депутати обласної ради. Ціни тут теж демократичні. Комплексний обід – приблизно 60 гривень. З величезного асортименту вибрати щось одне складно. Знову беремо борщ. У цій їдальні немає лінії роздачі. Всі замовлення виносять кухарі. Вони кажуть, всі гості, які прийшли вперше, обов'язково повертаються. Особливість нашої кухні в тому заключається, що всі наші дівчатки готують з душою. Щодня 6 років поспіль тут видають понад 50 видів блюд. Найчастіше відвідувачі беруть перші страви, картоплю та м'ясні відбивні. Найпопулярніший зимовий напій – какао. Комплексний обід тут обійдеться у 80 гривень. Для тих, хто поспішає, є можливість взяти їжу із собою. Найбільше відвідувачів в обідній час, але є і ранкові пташки. Серед таких – Карина і Настя. Ми часто сюди ходимо, нам дуже подобається це заведення. Тут можна дуже вкусно поїсти за невелику ціну. Ми часто ходимо, особливо, коли у нас перериви після універа. Всі їдальні об'єднує смачна домашня їжа за помірну ціну. Обід держслужбовця і пересічного містянина не відрізняється ані асортиментом блюд, ані вартістю. Марія Бондар, Юрій Краснощок, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
19 грудня відзначається День Святого Миколая, і чарівний дідусь завітав до нас у студію. Вітаю вас. Вітаю вас. Розкажіть, як Україна долучилася до свята і яка, власне, історія Святого Миколая? Треба сказати, що Україна свого часу прийняла християнство. Причому християнство візантійській традиції. І в усьому світі, там, де живуть християни, тобто це і католики, і греко-католики, і православні, всі шанують цього святого. Чому ж шанують? Річ у тім, що існує стародавня легенда, дехто каже переказ, що святий Миколай походив з міста Мір-Лікійський і возглавляв одну з християнських громад. Пізніший час він досяг високої посади і змушений був мандрувати від однієї громади до іншої, щоб проповідати про Христа, а також чинив добрі вчинки. Одного дня, проходячи біля житла бідняків, він змушений був прислухатися. Він почув, як батько і мати вирішували долю своєї старшої доньки. Вони хотіли її віддати, скажімо так, в нехороше місце для увесеління. Річ у тім, що у них не було грошей, щоб забезпечити весілля цієї дівчини. Оскільки святий Миколай походив з багатої родини, він витягнув з гаманця декілька золотих монет і підкинув віконце. На наступний рік, проходячи повз цей будинок, він знову підкинув декілька золотих монет. На той час вирішувалася доля середньої сестри. На третій рік вирішувалася доля молодшої сестри. І так же само він це зробив. І дівчата змогли вийти заміж і мати щасливі родини. Пізніше хтось, можливо, підгледів, можливо, побачив і розказав цю історію. І з тих пір святий Миколай став покровителем не тільки сім'ї, але і покровителем діточок. Добре. Кажуть, що святого Миколая не можна порівнювати з Дідом Морозом та Санта-Клаусом. Чому? Річ у тім, що Санта-Клаус – це персонаж, знову-таки, в якійсь мірі списаний зі святого Миколая, але він перетворений на, скажімо так, комерційного такого діда, котрий всіх вітає. За традицією, взагалі, розказують, що святий Миколай всім дарував дарунки, але дарунки були особливі. Комусь він дарував дарунок як заохочення для слухняних дітей, а комусь і різочку, бо найбільша любов проявляється для дітей, якщо ви допомагаєте їм сформувати правильний характер. І деяких дітей інколи треба і трошечки, скажімо так, скоригувати їхню поведінку. Тож, скількох дітей ви вже встигли привітати у Дніпрі, і чи всі вони були слухняними? Річ у тім, що всіх порахувати не можу. У мене багато помічників, особливо серед помічників у нас є, скажімо так, батьки. Дідусі, бабусі, особливо дідусі, люблять бути моїми помічниками. Але треба сказати одну таку річ, що всі отримують подарунок. Тільки хтось подарунок трошки раніше, хтось трошки пізніше, але ніхто без подарунку не піде додому. А ваші побажання дніпрянам у цей святковий день? Можу побажати їм тільки трьох речей. Перше – це чистого неба. Друге – це доброго серця. І третє – просто, щоб вони кожен день зробили хоч один добрий вчинок для рідних, для близьких, для сусідів. І тоді, по-моєму, всі побажання людей здійсняться. Бо що людині потрібно? Мир, любов і відчувати себе щасливим. Дякую, що завітали до відкритого. У нашій студії був святий Миколай.
Найкращий подарунок – життя. У Дніпрі до Дня Святого Миколая провели акцію зі здачі крові. Зранку на станції переливання вишикувалася черга з охочими стати донором. Долучилися до неї більш ніж сотня дніпрян. Деталі знає наша знімальна група. На даному участку в клінічній лабораторії ми определяємо групу крові і кількість гемоглобіну. Акція зі здачі крові до Дня Святого Миколая зібрали як бувалих донорів, так і новачків. І гордилися кров'ю майже 10 років. Ще трохи і стане почесним донором України. Для мене це вже як свого роду наркотик. Тобто я без цього вже не можу. Я сюди хожу вже по зову серця. Я здаю в основному безплатно, тому що хочу бути почетним донором України. Це, для мене це буде як честь перед нуждающимися в крові людьми. Для мене це так. Серед бажаючих здати кров і курсанти університету внутрішніх справ. Зиновій здає кров вперше. Каже, не хвилюється, бо його кров врятує чиє життя. Ця акція є для мене показом того, що на світі є, саме наша держава, є люди, які не переживають тільки за свій статус, за своє здоров'я, а за тих, хто не має можливості жити так, як мають, і так, як можуть інші люди. За словами лікарів, компоненти крові завжди потрібні. Необхідні вони і центру матері та дитини професора Руднева. Там чимало новонароджених в тяжкому стані, які потребують переливання. Але стати донором можуть не всі. Є і протипоказання. Якщо людина перехворіла ОРЗ або там татуювання, щеплення, то це будуть тимчасові протипоказання, які буквально там від місяця до 6 місяців буде протипоказання. А якщо вже людина має якісь хронічні хвороби або видалення якогось органу, то тоді вона, на жаль, донором не може бути. А також є вікові у нас обмеження – це від 18 до 60 років. Медики кажуть, запаси крові потрібно постійно поновлювати, оскільки в неї є певний строк зберігання. Запрошують долучитися до подібних акцій всі, хто готовий ділитися частинкою свого життя. Микита Доброславський, Константин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Яскрава вистава та безліч посмішок. Сотні дітей Дніпропетровщини мали змогу прийняти диво. У День Святого Миколая Дніпропетровська облдержадміністрація подарувала їм новорічну казку «Снігова королева». Маленькі глядачі отримали солодкі подарунки. Сьогодні День Святого Миколая, Дніпропетровська обласна державна адміністрація, саме Департамент освіти і науки, організував це чарівне свято для дітей з усієї області, для дітей пільгових категорій. Сьогодні в заході приймає участь 1100 діток, які отримують, кожен отримує солодкий подарунок та листівки. Я коли входила, там нам давали білетики, і на білетики було написано «Подарок». Я підійшла до касі, і мені вручили подарочок. У День Святого Миколая діти чекають на диво, навіть ті, які знаходяться у лікарні. Медики 9-ї та 1-ї лікарень Дніпра привітали своїх маленьких пацієнтів та влаштували справжнє дійство. Як маленькі пацієнти зустрічали чарівного дідуся – дивіться далі. Просто у коридорі дітлахи обступили Святого Миколая, аби обійняти його та розказати вірші. Лісу родилась, ёлочка лісу, она росла зимою, літом стройною зимою, Маленька Жанна отримала бульбашки, ведмедика та кульки. Медперсонал передягнувся у казкових героїв, аби привітати маленьких пацієнтів зі святом. Трошки фантазії і медсестра вже біла мишка, а масажист – Святий Миколай. Малечі роздавали бульбашки, дули кульки та дарували іграшки. Разом відгадували загадки і танцювали. Андрій хоч і дорослий, але це свято любить. Каже, вони постійно з сім'єю проводять цілий день разом. Та зараз він у лікарні. На питання, чи отримав він від Святого Миколая солодощі, відповідає. Та ні, гроші. За 4 дні медперсонал 9-ї лікарні підготував усі костюми, закупив подарунки та написав сценарій свята.
И решили, что мы можем сами своими силами организовать детям такое небольшое волшебство, так как эти детки находятся, ну это маленькие пациенты, они находятся в больнице, и мы решили компенсировать им приход Святого Николая своими силами. Сьогодні Святий Миколай завітав до усіх діток відділення, а потім пішов до тих малих, котрі залишилися без батьківської опіки. Таких у лікарні 10. Дідусь, Мороз! Привіт! Подарки, привіт! Подарки! Звісно, ви не всі сюди слітайте. Соня квапом відкриває свій пакунок та радіє смаколикам. Конфети. А ще що? Банани. Дітки, позбавлені батьківського піклування, перебувають у лікарні від 2 тижнів до місяця. Далі їх забирає соціальна служба. Аліна Мирко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Різдвяні свята дитячими очима. У Дніпрі відкрилася виставка дитячого малюнку. На ній майже 150 робіт юних художників з різних куточків області. На виставі побували і журналісти «Відкритого». Евеліна малює понад рік. Каже, надихнула до цього молодша сестра. Хоче, щоб хобі стало її професією і мріє зробити світ яскравішим. Дівчина – переможниця обласного конкурсу різдвяного малюнку. Я взагалі приїхала просто подивитися на свою роботу і подивитися на виставку. Я не думала, що я займусь перше місце. Я дуже рада і дуже благодарю свою вчительницю за це. Дарина малює ще з дитячого садочка. Професійно взялася за пензлі та фарбу 2 роки тому. Має намір стати конкурентом сучасним графічним дизайнером. Це її перший конкурс і відразу 3-е місце. Каже, радості не було меж. Ну, що я чувствую, це волнення, ну, просто мене тіліпає. Ну, це мене практично так завжди. Просто, ну, я не знаю, як це произошло взагалі. Я дуже рада, що так произошло. Обласний конкурс у 3 вікових категоріях. Цьогоріч на нього подали свої малюнки майже 850 митців від 6 до 18 років. Діти малювали свої уявлення про Різдво. Насправді діти з душою підходили і рисували свої композиції, використовуючи яркі краски, якісь дуже своє відношення до цього празднику. Якщо порівнювати роботи цього року і роботи предыдущих виставок, да, вони, звісно, відлічаються. Я не можу сказати, в хорошу чи в плоху сторону, але вони зовсім інші, тому що міняється мир, міняються діти і роботи теж, відповідно, міняються. На виставці презентували майже 150 дитячих малюнків. Це роботи юних художників з 12 міст, 13 районів та 12 громад. Юні та сповнені мрій бажають, щоб цей новий рік став для них казкою. Кристина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 2000 маленьких дніпрян отримують подарунки від Святого Миколая. Їх сьогодні розвозили волонтери з фабрики «Чудотворця». Вони навідували дітей з сиріт, дітлахів з малозабезпечених сімей та родин атовців. Долучилися до святкової місії і наша Марія Бондар. Перед доставкою подарунків – організаторка акції інструктує волонтерів. Потім вони відправляються за маршрутом. Обов'язкова умова – віддати сюрприз особисто в руки. Ми тебе прийшли поздравити. Ты знаешь, какой сегодня праздник? Да, мы тебя поздравляем. Спасибо. Катя отримує подарунки від помічників Миколая вже вчетверте. Дівчині 13 років. Найбільше вона полюбляє малювати. Обруч, карандаші, маркери, гравюра, кісточка, альбом. Получила подарочки, дуже рада. Це не дуже прикольно. Вітає Катю із Днем Святого Миколая 10-річна Маша. Вона волонтер і вже 4 роки збирає та доставляє подарунки діткам. До фабрики Святого Миколая дівчинку привела мама. Тепер вони разом дарують дітям радість. Мені подобається в цьому те, що я можу дарити іншим людям, і сім'ям, і дітям радість. І мені це теж приносить велике удовольствие. Мне нравится эта акция, потому что в ней этапы есть от начала, когда только формируются списки детей, можно сформировать подарок, купить подарки, принести подарки, сделать подарок самостоятельно и отвезти. То есть ты видишь и детей, и видишь, и куда твои подарки идут,
і участвуєш одразу во всіх етапах. Водій Антон бере участь у цій акції вперше. Каже, до поїздки готувався заздалегідь і навіть прикрасив автомобіль. А в цьому році мій товариш познайомив з цією акцією, розказав, що дуже хороші хлопці роблять такий проект благотворительный. И мы, немножко ознакомившись с ним, решили поучаствовать как материально, так и непосредственно принять участие в розвозі цих подарків. За один день одна святкова група вітає понад 20 дітей. А таких груп на фабриці Святого Миколая кілька десятків. До кінця тижня волонтери планують завітати майже до 2000 дітей. Марія Бондар, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Вперше за півстоліття цьогоріжні пряни не зможуть привезти своїх дітей до ялинки в парку Глоби. Якщо на площі Героїв Майдану новорічне дерево майже готове, то в парку Глоби замість нього поставили цукеркову інсталяцію. У соцмережі мешканці поцікавилися, куди зникла ялинка. Керманич міста відповів так. Живых сосенок совсем скоро не будет совсем. Извините, но никто не будет потакать вашим влажным фантазиям из детства и рубить сотни живых деревьев для того, чтобы потом выкинуть. З наближенням свят актуальна і покупка ялинки. Останнім часом дніпряни віддають переваги штучному дереву. Чим воно краще за натуральне, знає наша Олександра Філь. Ольга полюбляє натуральні ялинки, але вже понад 10 років ставить вдома штучну. Вона не жовтіє та не осипається, каже жінка. До того ж, штучне дерево набагато красивіше. Я считаю, что лучше искусственное, потому что, во-первых, это можно поставить в любой момент, когда захочешь, убрать елку, когда захочешь, это чисто, ну и сохраняются наши леса и экология. Попри переваги, у штучної ялинки є й недоліки. Вона може викликати алергію і навіть отруєння, якщо виготовлена з неякісних матеріалів. Тому треба знати кілька правил вибору новорічного дерева. Вам необходимо уточнить у продавца наличие сертификата качества. Елка должна быть выполнена из экологичных материалов, она не должна иметь запаха, не должна вызывать аллергию. Также она должна быть устойчивой, не должна воспламеняться и не должна осыпаться. Головна небезпека ялинки – займання від короткого замикання гірлянд. Але якісне штучне дерево не горить. Від вогню воно лише плавиться. Самі популярні ялинки у нас є ялинки з ліски. Також у нас є в наличі літі ялинки, які більш довговічні, але й стоять дорожче. Всі інші характеристики ялинки – питання смаку. Штучні дерева різного кольору – від зеленого до рожевого. І з різним дизайном – від імітації снігу до вбудованої підсвітки. Олександра Філь, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і до наступної зустрічі в ефірі.